Доброго вечора бажаємо усім глядачам телеканалу «Поділля Центр» в ефірі «Подільська панорама». У студії працюють ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Вітаємо. Далі короткий огляд головних тем програми. 3 кілограми канабісу та 100 грамів амфетаміну. У Хмельницькому затримали осіб за підозрою у розповсюдженні наркотиків. Маршрутки у смартфоні. За роботою громадського транспорту в обласному центрі стежать онлайн. Новини спорту. Спортсмени краю готуються до всеукраїнських ігор школярів. На спробі продажу наркотиків в обласному центрі затримано військовослужбовця і цивільного мешканця Хмельницького. Під час обшуку в оселі одного із підозрюваних виявлено нарколабораторію. Про це нині на брифінгу заявили представники обласного управління поліції та СБУ, які проводили операцію. 6 березня у Хмельницькому під час контрольної закупки затримано 26-річного офіцера-прикордонник. За версією слідства, військовослужбовець намагався продати 25 грамів амфетаміну. Було, затримано офіцера Державної прикордонної служби під час збуту психотропної речовини амфетамін. Крім цього, було затримано ще одного мешканця міста Хмельницького, який фактично збував амфетамін працівнику прикордонної служби. Щодо затриманих вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За словами заступника військового прокурора Хмельницького гарнізону, контрольних закупок було декілька. Таких закупок було кілька, тобто не одна і не дві. Документування здійснювалося протягом близько місяця. Самі закупки були на території міста Хмельницького в різних точках міста. Під час обшуків за місцем проживання у затриманих виявили 3 кілограми канабісу та 100 грамів амфетаміну, стверджує заступник начальника обласного управління поліції. Каже, вартість вилученого сягає 100 тисяч гривень. Близько 100 грамів амфетаміну і біля 3 кілограмів марихуани. Це приблизно, ну точно ми будемо, коли проведений експерт дасть висновок експерт. Близько 100 тисяч гривень. Один грам амфетаміна на ринку зараз коштує, на ринку, скажімо, чорному, 500 гривень десь приблизно. В той же час особа, яка в тому числі перепродувала їх, скажімо, збувала, також заробляла кошти десь приблизно в районі 200 гривень. У 47-річного мешканця Хмельницького під час обшуку виявили цілу нарколабораторію. В помешканні мешканця міста Хмельницького, який збував психотропну речовину амфетамін, було також вилучене спеціальне обладнання для його виготовлення. Якщо вину затриманих доведуть, їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Санкція з частини 2 статті 307 передбачає покарання від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Якщо встановиться, що це будуть особливо великі розміри, то може в подальшому бути перекваліфіковано їхнє діяння на частину 3, де санкція до 15 років позбавлення волі. Слідство ведуть працівники відділу з особливо тяжких злочинів Головного управління поліції в Хмельницькій області. Михайло Жила, Володимир Паламар, новини «Поділля Центр». Фільм «Включи світло» про аварію у Летичеві показали у Хмельницькому. Кіно присвячується ДТП, яка сталася 1 серпня 2015 року. Тоді через зіткнення з позашляховиком загинули троє пасажирів іншої автівки. Це інспектор Летичівського райвідділу міліції Олександр Гулько, його дружина та син. Винним у скоєнні ДТП зі смертельними наслідками суд визнав жителя Летичева Євгена Неймака. Кіно «Включи світло» зняли активісти громадського об'єднання «Майдан громадський контроль». За словами представника об'єднання, адвоката Віктора Колбанцева, мета стрічки – привернути увагу громадськості до справи. Нагадаю, Євген Неймак свою провину не визнав та стверджував, за кермом позашляховика, який належав його батьку, був інший чоловік – працівник міліції. Наразі представники Євгена Неймака подали апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Сам Євген Неймак впродовж більше 2 років перебуває у Хмельницькому СІЗО. До інших тем. Простежити онлайн за рухом громадського транспорту жителі обласного центру можуть за допомогою смартфонів та комп'ютерів. Для цього потрібно завантажити додаток «Дозор Сіті» або ж зайти на сайт із аналогічною назвою. Наразі GPS-трекерами обладнали 438 одиниць громадського транспорту. Це 95% від усієї кількості маршруток, автобусів та тролейбусів, що нині курсують обласним центром. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
У режимі онлайн нині обласним центром курсують 438 автобусів, тролейбусів і маршруток. Так нині працює сервіс стеження за рухом громадського транспорту на сайті «Дозор Сіті». Хмельничанка Катерина Прокопець розповідає, збираючись на роботу, стежила за маршруткою номер 25. Їхній інтервал руху там 10-15 хвилин, якщо я не помиляюся. Але я так дивлюся, що тільки один на маршруті. От зараз, на даний момент, є два, але всі в одну сторону. У міській раді пояснюють, наразі на маршрутах 25 і 25А працюють тимчасові перевізники. Таких у Хмельницькому 12. Конкурс з визначення перевізників на цих маршрутах відбудеться 23 березня. Відстежуватися мають маршрути, на які відбулися конкурси, це передбачено умовами договору. На ці тимчасові маршрути перекидаються машини з інших маршрутів, поки вони там не працюють, поки вони не потрібні. Відповідно, коли вже на тому етапі, коли вже буде проведено конкурси, будуть під 25-й маршрут прописані конкретні транспортні засоби, тоді вже буде все працювати чітко. Перевізник Олександр Мішин витратив на встановлення GPS-трекерів понад 160 тисяч гривень. Однак технічні проблеми ще є. З нашої вини трошки є, з вини компанії «Дозор», яка взялась, в більшості є вина компанії «Дозор». Те, що вона не показує об'єктивну реальну картину в режимі онлайн, те, що як рухаються транспортні засоби. Це. Але це все ми сьогодні для того збиралися, щоб попрацювати ці додатково. Економічної вигоди для нас немає, це просто додатковий додаток і додаткова економічна нагрузка. Але це для пасажирів повинно бути зручно. Сервіс «Дозор» нині працює у 14 містах України, зокрема й у 6 обласних центрах. Найшвидше за 3 місяці запровадили систему стеження в Ужгороді, каже представник компанії «Дозор Україна» Андрій Умінський. Сьогодні презентували у міській раді перші результати. Система не зараховуючи, зараховує певні моменти. Наприклад, там зараз вже не можна, наприклад, не доїжджати до останньої там зупинки, там і розвертатись, тому що система не порахує той маршрут. Тобто йдуть певні пояснення. Керівник міського управління транспорту та зв'язку Сергій Шепорев розповідає, наразі у Хмельницькому немає транспортних засобів, котрі постійно працюють на одному маршруті. Ми писали технічне завдання до підприємства «Дозор», яке обслуговує нас саме GPS-навігація, щодо підшиття трекерів до маршруту, тобто до того маршруту, на який він виїжджає як резервний або як виїжджає на заміну. Ці питання, я думаю, найближчим часом вони відрегулюються. Доопрацювати систему в «Дозор Сіті» обіцяють впродовж місяця. Ірина Аріон, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Про роботу міського молодіжного центру говорили нині у Хмельницькому. Повноцінно він запрацює влітку за адресою Кам'янецька, 63. Представники громадських організацій міста, які виявили бажання долучитися до обговорення формату роботи молодіжного центру, пропонували власну стратегію. Ініціатор консультації, координатор громадської організації «Центр.UA» у Хмельницькій області Олег Черненко переконаний, проведення публічних консультацій сприятиме прозорості роботи міського молодіжного центру. Моя пропозиція – це має бути максимально неформально, відійти від стандартної структури, де купа працівників, тут має лягти більше питання на плечі саме молодіжних організацій, які ініціювали це створення. Нагадаю, у середині минулого року молодіжні організації міста обговорили з керівництвом Хмельницького необхідність створення молодіжного центру. Міська влада зобов'язалася це зробити та виділила у приміщення у 240 квадратних метрів. Далі у програмі короткий огляд наступних тем. Серед місця без білбордів або чому розповсюджувачі реклами скаржаться на хмельницьких посадовців. Поезія у танцях та музиці в обласній філармонії покажуть козацький міф Шевченка. Універсальний спорт. Кадети та юніори змагалися на відкритому чемпіонаті міста з настільного тенісу. Білборди у Хмельницькому середмісті демонтують, а інші місця розповсюджувачам реклами не пропонують. Про це нам повідомили представники товариства «Тритон». Бізнесмени запевняють, фахівці міського департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів усно обіцяли їм підшукати локації для розміщення рекламних оголошень не у центрі. Але, за словами підприємців, намір посадовців так і залишився обіцянкою. Як це пояснюють представники департаменту у сюжеті Світлани Русіної?
Сергій Гідзула рекламує продукцію підприємства більше 10 років. Каже, проблема з дозвільною документацією на розміщення рекламних носіїв почалися рік тому. 3 з 6 його бігбордів міська рада намірилась демонтувати, оскільки така реклама, на думку посадовців, не прикрашає центр. Бізнесмен запевняє, посадовці департаменту архітектури і містобудування усно пообіцяли надати натомість локації за межами середмістя Хмельницького. Але, каже Сергій Гідзула, далі слів чиновники не пішли. Олександр Чернєвич при особистій розмові казав, що він надасть це місце згідно цього договору. Але коли ти виходиш з кабінету і пишеш листа, щоб надати це місце, починається в листах приходить тільки одне, що у вас є там 2 неділі і ви маєте демонтувати ваш бігборд. І все. Один з 3 бігбордів розміщувався поблизу корпусу міського перинатального центру. Він, на думку чиновників міськради, морально застарів, розповідають представники Тритону. Тому у лютому реклама носій демонтували комунальники. Відтоді доля цієї конструкції підприємцям невідома. Коли ми під'їхали на місце, він вже був зрізаний, лежав в машині якого міського комунального транспорту, якого саме ми не знаємо. Звичайно, ми визвали поліцію про те, щоб сказати, що наша власність, яка є демонтована. Поліція, звичайно, тут не побачила правопорушень, у нас є їхнє рішення про те, що це є постанова міської ради. Поспілкуватися з керівником департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександром Чорнієвичем, окрім як телефоном, нам не вдалося. Посадовець пояснив, щоб дізнатися про місце знаходження демонтованого бігборду, потрібно звертатися із запитом. За словами чиновника, для отримання дозволу на нове місце для конструкції також необхідна заява розповсюджувача. Були діючі договори, то ми їм казали, звертайтеся. Вони не зверталися, ми їх повідомили про демонтацію. Все. Решту бігбордів Тритону біля ЦУМу та підземного переходу, за словами пана Чорнієвича, знімуть найближчим часом. Загалом для розвантаження середмістя від великих рекламних конструкцій у Хмельницькому планують демонтувати 20 бігбордів розміром 3 на 6 метрів. Представники ж Тритону повідомили, свої суперечки з департаментом відстоюватимуть у Хмельницькому окружному адміністративному суді. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Продовжуємо випуск. 700 тисяч гривень на протиаварійні роботи старої фортеці виділила мерія Кам'янця. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради. Кошти передбачили на попередні протиаварійні заходи, аби зберегти частину муру північного бастіону старої фортеці. Нагадаю, його обвал стався 14 лютого. За висновками експертів, тривала відсутність реставраційних робіт та надмірна вологість спричинили аварійний стан пам'ятки архітектури. Козацький міх Шевченка репрезентують у Хмельницькій обласній філармонії 9 березня. Це мистецький проєкт, що об'єднав і спів, і музику, і танці, аби об'ємно показати дух козацької вольниці, описаний Кобзарем. Новий проєкт «Козацький міф» від обласної філармонії – це не лише звернення до козацької тематики у творах Шевченка, але й проєкція його мистецького спадку у творчості різних композиторів і виконавців, каже очільник закладу Олександр Драган. Творчість Тараса Шевченка ніколи не можна назвати шароварщиною, вона значно ширша, вона мені більше асоціюється з такою європейською героїкою, з європейською літературою, яка, власне, писалася в добу весни народів, коли зароджувалися європейські нації, ті, які ми сьогодні знаємо, і зароджувалися вони саме з мистецтва. У програмі концерту намагалися збалансувати як популярні твори, так і ті, що прозвучать або вперше, або у незвичній інтерпретації. Як, наприклад, кантата Віктора Камінського «Чигирини-Чигирини», пояснює хормейстер. Наприклад, у нас буде звучати твір «Чигирини-Чигирини» Віктора Камінського. До речі, Віктор Камінський переклав зі струнного оркестру і 2 бандур для нашого складу оркестру цей твір, і він прозвучить в новому виконанні, це буде прем'єра. Соліст Хмельницької обласної філармонії Степан Дробіт у козацькому міфі Шевченка буде виконувати кілька сольних номерів. Зізнається, з кожним роком поглиблює для себе тлумачення Шевченка. Одного разу, коли був на майстер-класах в одного баса українського походження Павла Гуньки, він потім каже, всі українці, ви Шевченка дуже трактуєте дуже трагічно. А насправді Шевченко є набагато ліричніший, набагато веселіший. Козацький міф Шевченка – це не лише покладена на музику поезія, але й танцювальні номери. Вони мають передавати дух козацької вольниці, описаної Шевченком. Ми хочемо показати справжнє українське мистецтво, українського козака, козацтво, яке воно є насправді чисте, гонорове, а не просто, знаєте, як гуляння.
Організатори проекту кажуть, творчість Шевченка дуже легко лягає на нову інтерпретацію, як смислову, так і музичну. Хор буде виконувати пісню Євгена Козака на слова Шевченка «Думи мої», яка написана для академічного хору. Ми спільно з головним хормейстером Катериною Дробіт переклали його на народний хор. Воно зазвучить по-новому. Побачити козацький міф Шевченка можна у п'ятницю, 9 березня, у Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Наталя Захарчук, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Розпочався прийом заявок для участі у фестивалі «Форпост», повідомили в обласному управлінні культури. В цьому році він відбудеться у Кам'янці-Подільському з 1 по 3 червня. На території Старої фортеці відтворять середньовічне поселення 14-15 століть. На відвідувачів чекатимуть лицарські бої, середньовічна музика і театр, а також ярмарок та майстер-класи з ремесел. Усіх учасників клубів військово-історичної реконструкції, які хочуть взяти участь у «Форпості», просять підготувати презентацію. Її використають для представлення клубів та оприлюднять на офіційних ресурсах фестивалю. Спортсмени краю готуються до гімназіади України з велоспорту в Білій Церкві. Відбір до збірної області вже пройшли хмельничанки Вікторія Лазурко і Анастасія Калашнік. Дівчата мають розряд кандидата в майстри спорту України. Як вони тренуються напередодні змагань, бачила наша знімальна група. 60 кілометрів на велостанку щодня наїжджають хмельничанки Вікторія Лазурко і Анастасія Калашнік. Так вони готуються до всеукраїнських змагань школярів з велоспорту. Участь у них спортсменки вважають черговим кроком вперед. Якщо фінішують першими на гімназіаді України, то представлять країну на всесвітніх заїздах у Марокко. Це дуже важливо, тому що це вже міжнародні змагання і це нові досягнення в моєму житті до кращих результатів, щоб їхати на Європу, на чемпіонат міра, на Олімпійські ігри і добиватися найвищих висот. З ким доведеться їхати за медалі української гімназіади, хмельницькі велосипедистки знають, розповіла Вікторія Лазурко. І додає, легких суперниць там не буде. Багато дівчат є з Білої Церкви, є дівчата також сильні, також є, в принципі, з Тернополя дівчата, з багатьох міст є. Від кожного можна очікувати найкращі результати, але я думаю, що ми виступимо гідно. Аби виграти змагання, дівчата тренуються двічі на день. Роблять вправи на розтяжку і працюють над витривалістю. Кожна гонка – це стрес, тому що це конкуренція, також нові враження. І до кожної гонки треба підходити дуже відповідально. Тому я настраюся на кожну гонку зосереджено і сподіваюся на найкращі результати. Учасники гімназіади України з велоспорту їхатимуть індивідуальну і командну гонки на трасі в Білій Церкві. Її, за словами заслуженого тренера України з велоспорту Вікторії Кондрут, спортсменки вже знають. В Білій Церкві ми дуже часто, траса там, вже кожен дитина знає трасу повністю дуже добре, навіть кожну ямку він вже знає з закритими очима, як об'їхати. Траса там є і важкі, і легкі, є і дуже сильні підйоми, на яких доходить скорість до 8 км в час, і є рівнина так же само. І ми ще не знаємо точно, де буде відбір, на якій трасі. Гімназіада України з велоспорту запланована на 3 квітня. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. А кадети та юніори змагалися на відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з настільного тенісу. Повправлятися у грі приїхали спортсмени із міст та районів області. Про перебіг та підсумки змагань Світлана Поробок. Сестри Діана та Анастасія Нагребецькі приїхали на змагання з Красилова. У тамтешній дитячо-юнацькій спортивній школі секція настільного тенісу користується популярністю серед школярів, кажуть дівчата. Самі вони займаються спортом змалку. Тато привів на теніс 5 років. Напевно, все-таки 9-8 років. До підліткового віку спортсменки зуміли виконати нормативи другого дорослого розряду. І на цьому, кажуть, зупинятися не збираються, бо опановувати техніку настільного тенісу їм цікаво. За роки тренувань спортсменки виробили свої власні технічні прийоми. Нам підходить тактика грати шипами, бо ми гладками не можемо грати. Ми більше защитники. Головний суддя змагань Петро Кирилюк каже, настільний теніс подобається дітям, бо це універсальний вид спорту.
Діти з задоволенням приходять і грають, бо це такий вид спорту, де емоцій багато, і розвивається і швидкість, і реакція, і воно потім пригодиться дітям навіть от в волейболі. От я волейбол веду і теніс, то навіть ті, хто грає добре теніс, і добре грають в волейбол. Тренер називає настільний теніс універсальним видом спорту ще й тому, що не можуть займатися і діти, і дорослі, і професіонали, і любителі. Він особисто проводить з ракеткою за столом кілька годин у тиждень і результатами запевняє задоволений. Я самоучка, но я маю вищу освіту, правда, по іншому виду спорту, але сам граю теніс і навіть приходилось захищати честь Хмельницького. А тенісисти Денис Микитюк і Максим Баранов, які відвідують секцію настільного тенісу Хмельницької ДЮСШ-3, не бачаться тільки, як ідуть по домівках. Ми ще й одну школу ходимо, і ми однокласники, якби. Нам весело вдвоєм. Спортсмени за 5 років тренувань виконали треті дорослі розряди з настільного тенісу і грають на рівних. Хлопці часто змагаються між собою, і на цих змаганнях їм також випало суперничати. Переможе сильніший. Ну, ми однаково майже граємо. Цього разу переміг Максим Варанов, а серед сестер на Грабецьких сильнішою була Анастасія. Загалом переможці і призери визначалися в усіх трьох вікових групах, серед дівчат і хлопців, і кращих суддівська колегія нагородила грамотами. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому ми прощаємося з вами. Дякуємо, що були разом із телеканалом «Поділля Центр».